For example, you know, like first aid bags. 60-річний волонтер Саймон Бернач показує медичне обладнання, яке привіз поміж іншої гумдопомоги для українських військових медиків з Великобританії. Чоловік каже, допомагає українцям, тому що має тут друзів, а ще мати його дружини родом з України. Коли причетна твоя сім'я, це стає чимось особистим. Тож стає легко піклуватися не лише про одну людину, а й про цілу націю. Чоловік привіз вантажівку, яка завантажена гуманітарною допомогою. Авто волонтер передасть для військових медиків. Машини розбиваються, вони нищаться. У нас є термобілизна, є енергетичні батончики, є приладдя для саперів, є протези і багато всього іншого. Інше авто планують передати бійцям сил спеціальних операцій. Тетяна Арендарчук – мати побратима загиблого Владислава Киселя, який служив у цьому війську. Джип, каже жінка, назвали її ім'ям. Це ім'я уособлює всіх українських жінок, всіх українських захисниць, всіх українських мам, всіх українських сестер, всіх українських доньок, які моляться і чекають своїх рідних з перемогою. Це четверта подорож британця в Україну. Вперше, пригадує Саймон, почув повітряну тривогу в червні минулого року. Перша подорож була, це було сюрреалістично. Повітряні тривоги були найстрашнішим для мене. Я ніколи не мав такого досвіду раніше. Це як щось з фільму, як щось, що не мусило б відбуватися. Я помітив, якими сильними були в той час люди. Ніби це було цілком нормально. Найстрашнішим було те, як це могло бути нормальним. Влітку цього року він привозив автомобіль швидкої допомоги від Національної служби охорони здоров'я Сполученого Королівства, який передали для бійців на фронт. Тоді, розповідає, побував, зокрема, в Краматорську на Донеччині. Найпрекраснішим для мене була стійкість людей там. Ти бачиш ці руйнування. Мені здалося, що я бачу привида. Це була прекрасна жінка. Вона була одягнена в рожеве. Гарний рожевий діловий костюм і вигулювала маленьку білу собачку. Вони вийшли з-за будівлі, яка була зруйнована. Потім, коли я повернувся до підвалу, я подумав, наскільки красивим це було. Також на українських позиціях зустрівся із військовослужбовцями. Надзвичайно приємно було нарешті зустріти людей, яким ми допомагали, потиснути їм руки. Волонтер додає, у Британії існує спільнота людей, які допомагають Україні. Всі мої друзі дуже підтримують мене, починаючи з механіків, які перевіряли цей транспорт, який ми привезли. Наприклад, я знаю стареньких леді з в'язальної групи, які в'яжуть військові речі, і в цьому є відчуття спільноти. Олена Колоковська, Анастасія Грунтківська, Назар Міндріган. Суспільне новини. Рівне.